Та, на жаль, у першому ж поєдинку Максим поступився киргизу Мунарбеку Сайдбеку та вибув з подальшої боротьби за нагороди. Вона ж готова до початку цього протистояння практично все. Ми чекаємо на стартовий гон. Домалік Халоков, Софіан Умія розпочали. Бачимо, одразу ж починає тільки діяти узбек. Зараз намагається по корпусу працювати Локов. Бачимо, як грамотно діє на контратаках Умія. Неймовірно розумний цей хлопець з Франції. Боксерський інтелект на найвищому рівні. Ви бачили весь його багаж навичок у минулих протистояннях на цій світовій першості. Як спокійно він розбирав своїх опонентів, не залишаючи їм шансів. Софіан Умія. 26 років. Зараз непогано вичає Халоков. Намагається провалювати зараз узбека. Умія, подивіться. Одразу ж починає атакувати Халоков. І намагається на контратаках потужно зустрічати його Умія. Притискає, намагається притиснути до канатів. Домалік Халоков свого візові. Подивимося. Справжній екзамен у цього узбека зараз у ринзі. В обличчі Софіана Умії. Дуже впевнений у собі француз. Бачимо, з опущеними руками працює. Але зараз намагається. Дивіться, намагається знайти шпарину в захисті узбека. Вибухає зараз лівою Халоков. І ще одна серія від узбека. Дивіться на ці швидкості, на цю реакцію боксерів. Це просто фантастичний рівень підготовки цих хлопців. Ми знаємо, як славиться своїми боксерами узбекська школа боксу. Знаємо, що можуть робити на аматорському ринзі французи. Боксував Софіан Умія на чемпіонаті Європи 2017 року, що відбувся тоді у Харкові. І в чвертьфіналі він програв українцю Юрію Шостаку, який і став переможцем тієї континентальної першості. Ось так. Отже, лунає в нас гонг, що свідчить про завершення першого раунду цього протистояння. Рішення. Перевага зараз на боці Софіана Умії. Восьмий переміг вірменина Карена Донаканяна. На наступному бою його чекав Саматалі Тольтаєв з Казахстану. Його пройшов і вже в півфіналі. Умію намагався зупинити домініканець Алексі Дела Крус Баес. Але йому це не вдалося. І зараз Умія намагається здобути друге золото світової першості у своїй кар'єрі. Зараз бачимо, розшнурувалася боксерка у Халокова і продовження поєдинку. Зараз на відході непогано зліво пробив. Умія одразу ж намагається повернути. Халоков, подивіться, як пірнув. Умія. Знову удар по корпусу. Жередує Халоков. Стулба на голову. Знову підтискає узбек. Знову намагається діяти і діє першим номером. Але все ж повторюсь, як грамотно працює Умія.
все контролює з дальньої дистанції і на відходах викидає дуже потужні удари, які зупиняють його суперника. Зараз на зустріч справа кросом через руку. Подивіться, що витворяє зараз Софія Лумія. Не залишає він шансів на даний момент узбеку Халокову. Бачимо. Ще одна серія ударів від узбека. А зараз клінч. Дуже нервують обох боксерів. Це стосується представників Узбекистану. Розуміють вони, що програє їх підопічний цей поєдинок на даний момент. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Нагадаю, що це фінал у вазі до 60 кілограмів. Лайтвейт, легка вага. Софія Нумія з Франції та Думалі Халоков з Узбекистану. І знову на відході справа влучає француз. Бачимо, збавили оберти обидва боксери. Одразу ж вибухає Халоков. Тепер же розшнурувалася боксерка на нозі. Софіяна Лумії переводять до ладу амуніцію француза. Бачимо, посміхається Софіан. Дуже гарний настрій цього хлопця. Розуміє, що повністю переважає свого суперника зараз у ринзі. Буквально зараз. Одразу ж після захисту свого вибуху. Не. Ще от подивіться, що зараз виробив Бекпага на боці французького боксера Російської боксерської федерації Всеволодом Шумковим. Одноголосно вирішили. Халоков вже в півфіналі. Він не боксував у зв'язку зі зняттям іранця Даніеля Шахбахша. Зараз ми повертаємося до рингу і бачимо фінальний раунд протистояння між Лумією та Халоковим за золото світової першості. Знову намагається першим номером працювати Халоков, але одразу ж карає його за це. Лумія все бачить, француз, подивіться на його роботу у ринзі. Ще раз нагадую, це вага до 60 кілограмів. Зараз зупиняє рефері поєдинок, зауваження Лумії. Одразу ж двійка проходить від француза. І продовжує тиснути узбек. Зараз по захисту працює, розкривається. Узбек і влучає зліва. Зараз втрачає рівновагу вже Лумія. Посміхається, задоволений він. Чи буде він задоволений по завершенню поєдинку, ми побачимо вже незабаром. Вже екватор третього раунду перетнули боксери. Вже помітно збавили лока, але йому дуже важко. Вже функціонально підсів фейсбек, бачимо. Вже не така потужність в його ударах, не така швидкість. Читає все Лумія, знову погана відповідь від француза. Зауваження від рефері за удари по потилиці від узбека. Знову працює Лумія, дивіться. Непогана бійка від француза, але на захист прийняв Халоков.
Вже в розмін пішли боксери. Лічені секунди у нас залишається до завершення третього раунду і усього протистояння. Протистояння за золото чемпіонату світу. Зараз атаки від узбека, але вже пізно. І лунає в нас гонг. Бачимо, задоволений собою Суфіан Умія. Розуміє, що є переможцем цього поєдинку. Але ми не поспішаємо. Адже нам потрібно дочекатися. Розмушені наставники узбекського боксера. Розуміють вони, що пішли. Але як повністю перебуксувати у француз? Тож слухаємо. Може, одноголосним рішенням суддів перемогу цьому поєдинку здобуває француз Суфіан Умія та стає чемпіоном світу, дворазовим чемпіоном світу. Ось так, француз Суфіан Умія здобуває другу золоту нагороду на світових перших.